Дитячі пісні чутно на весь садочок. Не вщухають тут і танці. Гучно та весело малеча разом зі своїми батьками, бабусями та дідусями святкує День родини. Гуляють тут в українських традиціях – у вишиванках, шароварах, віночках та на мисті. Святкувальники кажуть, сімейні заходи нині вкрай необхідні. А сьогодні цей праздник, я думаю, многие, чесно говоря, задумуються о том, що наскільки це нужно, інтересно. И надо оценить то, что мы имеем, нашу жизнь и наших родителей, потому что время бежит очень сильно быстро, и надо оценить каждую минутку, которая есть. Малеча з неабияким запалом демонструвала свої таланти, розважала гостей піснями, танцями, віршами та гуморесками. Для своїх найрідніших дітки приготували і дарунки – мед, овес та яблука, щоб родина була здорова та міцна. А щастя черкаським батькам приніс справжній янгол. Дуже я прошу тебе! Дуже приємно побачити, як діти готувались, поздоровили нас. Не пасли задніх на святі і дорослі. Танок мамі з синочками, ліплення вареників із бабусями, конкурси з дідусями – достойна відповідь юним талантам. Найдушевнішим компонентом свята стала мамина колискова. Десь колисочка гойдалась, місяць сяяв у вікні. Там дитинку присипляли з неба зорі осяні. Вихователі дитсадочку переконані, подібні свята зміцнюють родинні зв'язки. Дуже важливо дошкіллю і батькам мати щось спільне і взаємне. Чому? Нам треба разом з батьками своєчасно виявити, розвинути в дитині отой потенціал, проростити оте зерно, яке вже вийшло із землі, і дати щось, щоб в подальшому ця дитина могла розвинутися і самостійно існувати. Світлана Литвак, Віктор Надточий, Віка новини.